Їхні чоловіки, сини й брати вже майже 2 роки в полоні. Їх катують, морять голодом, засуджують на довічне. А про обмін нічого навіть не чутно, розповідають дружини і рідні військовополонених. Щомісяця на вулицях Дніпра вони вимагають повернення своїх захисників додому. Стань голосом полонених! Стань голосом полонених! Стань голосом полонених! Серед полонених – бійці 74-го окремого розвідувального батальйону. Один із них – Сергій. Голос свого чоловіка Тамара востаннє чула у березні 22-го року. Він потрапив до рук росіян під час розвідзавдання. Перший місяць полону він виглядав ось так. Це я знайшла на рашистських сайтах. А це було в травні цього року. Критична втрата ваги, знущання, постійні ізбивання, прострілювали руку, коліно, вибивали зуби. А його побратима Віталія окупанти засудили на 24 роки. Дружина Ганна розповідає, чоловік суд щонайменше на 40 кілограмів, а зараз він важить не більше 60 при зрості 182 сантиметри. Вони в АТО знаходились 21-го року з серпня місяця, їх повинні були вже в апрелі виводити, але почалось повномасштабне вторгнення і був наказ видвігатися в місто Маріуполь. І вони видвинулись туди. І, на жаль, ось вийшло так, що вони опинились на Азовсталі. А після – наказ керівництва скласти зброю і здатися в полон, аби вберегти життя. Обіцяли 4 місяці, та вже йде 21-й. Стільки у неволі син пані Ольги Денис. 11 березня утром він написав, я їду на завдання, я мов, ну, може, зв'язі не бути. Ну, до вечора, вечором ми намагаємося щось писати, тата не відповідає, вже телефон був відключений. Через місяць мені прийшло, чоловіку прийшло на телефон відео, де він в плену. У полон потрапив під вугледаром. Зараз за звісткою від звільненого побратима у Тульській області. Аби повернути своїх близьких додому, жінки стукають у всі двері. Розповідають, виходять на акції у різних містах України, організовують фотовиставки, пишуть у Червоний Хрест, Європейський суд з прав людини, ООН. Зверталися конкретно в Офіс президента, ми зверталися конкретно в СБУ до пана Малюка, зверталися до пана Буданова, зверталися в координаційний штаб до пана Усова, зверталися до Єрмака. Та у відповідь приходять тільки відписки, говорять жінки. Строки звільнення залежать від фактичного встановлення місцезнаходження військовослужбовців, результатів проведення перемовин, досягнення відповідних домовленостей тощо. Реалізується низка дипломатичних та організаційних заходів, питання повернення захисників постійно порушується під час зустрічей з іноземними партнерами у ході міжнародних заходів, офіційних і робочих зустрічей і переговорів. Та поки військовополонених повернути не вдалося, то жінки продовжують свою боротьбу. Потрібно кричати, кричати, нагадувати постійно, тому що якщо ми будемо просто мовчати, то за них просто забудуть. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».